У НАТО встановили щонайменше дві червоні лінії для відправки військ до України. Альянс готовий втрутитися, якщо Білорусь вступить у війну на боці Росії, або якщо РФ атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову, пише італійська газета «Републіка». Журналісти зауважують, що реальних планів щодо відправки військ зараз немає, вивчають лише варіанти реагування на випадок втручання у російсько-українську війну третіх сторін. Це не обов'язково вторгнення, яке може відбутися після наступу на Одесу, але й просто військовий удар, щоб перевірити реакцію Заходу, припустили журналісти. Вони вважають, що таке могло би трапитися у фазі можливої плутанини під час сезону виборів у Європі та США. Мовляв, Росія подумає, що НАТО відволіклося на політичні процеси, однак насправді Альянс не захоче миритися з такою агресією. Якщо прийде час, ми будемо абсолютно вдячні і ми будемо раді. Так прем'єр України Шмигаль прокоментував можливість відправки західних військ до України. За словами високопосадовця, введення західних бойових підрозділів на територію нашої держави допоможе відкинути ворога. Утім, сьогодні Київ просить у союзників лише військову техніку, підкреслив Шмигаль у інтерв'ю CBS News. Фінляндія підвищує боєздатність через можливе вторгнення Росії. Заступник начальника штабу з озброєння і логістики Збройних сил Фінляндії Міко Хейсканен заявив, що Фінляндія перевірила понад 1000 угод, укладених із приватними компаніями на виробництво, устаткування або надання послуг на час війни. Цитую, ми повинні бути готові до довгострокової кризи. Ми перевірили усі угоди, перевірили закупівлі не тільки боєприпасів, але й інших матеріалів, сказав генерал-лейтенант в інтерв'ю Financial Times. Хейсканен зазначив, що запасів основних видів палива і зерна вистачить щонайменше на 6 місяців, а повітряних сховищ – на все населення держави. Майже третина дорослого населення Фінляндії – резервісти, що дає країні з населенням у 5,5 мільйонів осіб одну з найбільших армій у Європі та найбільшу кількість артилерії. Фінляндія, як відомо, має понад 1000 кілометрів сухопутного кордону з Росією. Ну і сьогодні відзначають в Україні День піхоти, професійний день наших воїнів, які виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей. Президент Володимир Зеленський вже привітав наших воїнів, подякував українській піхоті за службу і характер, за щоденний героїзм та за те, що ви є надійною основою нашої оборони. До привітань також долучився і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Подивимось далі. Святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військової присяги. Що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую. Шановні побратими, ще раз всіх вас вітаю. Вітаю з нашим професійним святом, з Днем піхоти. Команда 24-го каналу також долучається до привітань наших воїнів. Ви дійсно наші герої, ви ті люди, завдяки яким ми можемо жити на цій українській землі і завдяки яким ми дійсно можемо виборювати і надалі
нашу перемогу. Щиро дякуємо нашим піхотинцям, нашим воїнам за їхню героїчну працю. Ну і, звісно, друзі, ми з вами маємо не просто привітати наших військових словами, але, звісно, і подяка має бути, мабуть, матеріальною в плані допомоги для наших сил оборони, донатами своїми. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів. Зокрема, і фонд 24-го каналу зараз збирає на Нісан Навара для 24-ї бригади. Саме королівським піхотинцям потрібна ця допомога, тому, будь ласка, не будьте байдужими, давайте долучимося до привітань і якнайшвидше зробимо так, щоб цей збір закрився і ця автівка відправилася на фронт нашим бійцям. Тому долучайтеся, скануйте QR-код і надсилайте свої донати.